Будь ласка, Артем Буцький, Артем, твої враження від гри. Ніяких вражень не було. Всього лише 1-1 пішли. Серія добрих побіг. Будемо діяти виводи, старатися. Будь ласка, питання буде до Артема? А що случилося? То, я лише так. Ну, для чемпіона не вчителя, так, да. Ну, то ваше мнение. Ну, начало вообще кошмарно. Я не хочу дискутировать на эту тему. Это 1-1. Сейчас придет тренер, вы ему зададите вопросы. Хорошо? Я понял, на всех действуют магнитные бури. На всех. Ну, может, на вас действуют. Ну, я же почему и спрашиваю. Дякую тебе.